В ефірі інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Вікторія Бондар. Вітаю вас. Дорожньо-транспортна пригода сталася сьогодні у середмісті Хмельницького на перехресті вулиць Свободи та Подільська. Про це повідомила наша кореспондентка Леся Боровець, яка працює на місці події. За її словами, не розминулись два автомобіля – «Мерседес» та таксі «Фольксваген», який перекинувся. Травмованих немає. За словами нашої кореспондентки, у таксі були діти. Швидка допомога їх забрала на обстеження. На місці аварії очікують на слідчо-оперативну групу. Розпочалося будівництво палацу спорту в Хмельницькому, на яке цього року виділили майже 60 мільйонів гривень. Про це повідомив директор департаменту архітектури, містобудування та земельних ресурсів Хмельницької міської ради Олександр Чорнієвич. За його словами, 54 мільйони – це кошти з державного бюджету, а ще 5 – з міського. Цю суму планують освоїти до 1 липня. На будівельному майданчику побувала моя колега Леся Боровець. На ділянці, відведеній на будівництво палацу спорту, що на вулиці Прибузькій, працює техніка. Зараз проводять роботу з підготовки основи для будівельних робіт, розповідає директор департаменту архітектури, містобудування та земельних ресурсів Хмельницької міської ради Олександр Чорнієвич. За його словами, виділена ділянка під будівництво має 5 тисяч квадратних метрів. Готовий об'єкт матиме площу 15 тисяч квадратних метрів. Ділянка досить складна, тому що близько поверхневі води. Технологічно потрібно буде провести багато процесів підготовлюючих, а після того вже приступимо до безпосереднього будівництва самої споруди, яка має бути відведена під палац спорту, під глядацький зал і під фізкультурно-оздоровчий комплекс. За словами директора будівельної компанії-підрядника Івана Куртилка, за виділені кошти планують виконати всі підготовчі роботи, звести фундамент, підвести частину комунікацій тощо. Нам треба буде робити серйозну виїмку, особливо під самою спорудою. Це майже ми будемо виймати 2,5 метри торфа, насипати туди замість торфа будемо гранітний відсів і потім ще піднімати від існуючого рівня ще на 2 метри вверх дану територію. Будівництво палацу спорту розраховане на 3 роки. Підрядник планує збудувати за 2 при належному фінансуванні, каже директор департаменту архітектури, містобудування та земельних ресурсів міста Олександр Чорнієвич. Та додає, загальна вартість будівництва складає 280 мільйонів гривень, а Хмельницький – єдине місто обласного значення, якому вдалося отримати кошти з державного бюджету на реалізацію проекту. Проект був зроблений досить оперативно, тому що ми змагалися за державні кошти. Ми одне фактично з міст обласного значення, яким вдалося отримати державну субвенцію. У вартість робіт входять практично всі роботи. Це є підготовчі роботи по землі, це є будівництво самого корпусу, це є оздоблювальні роботи всередині, це всі мережі електропостачання, водопостачання, водовідведення, будівництво каналізаційно-насосних споруд, це вентиляційна установка, яка має бути там зроблена, засоби протипожежної безпеки. Тобто все, що має бути зроблено в даному корпусі, він фактично буде здаватися під ключ. Сума на будівництво палацу спорту у Хмельницькому може перевищити 280 мільйонів гривень. Про це повідомила голова Хмельницької громадської організації «Жіночий антикорупційний рух» Альона Береза. На її думку, в кошторисі замість динамічної ціни доцільно було б передбачити інфляцію. Це не кінцева, на мою думку, вартість цього будівництва. І прописування динамічної ціни, воно дозволяє їм в двосторонньому порядку збільшувати взагалі розмір, який буде витрачений, розмір коштів, який буде витрачати на будівництво. Взагалі логічно прописувати тверду ціну і в кошторисі передбачати інфляцію. Є в нас індекс інфляції, який дозволяє, в принципі, передбачити, що будуть якісь коливання цін, там, збільшення мінімальної заробітної плати і тому подібне. Але, на жаль, цього не використовують, що, в принципі, потім впливає на бюджет міста Хмельницького. У палаці спорту планують проводити змагання з гандболу, мініфутболу, баскетболу, фехтування, боксу та інших видів спорту. Леся Боровець, Юрій Чорний, Іван Мовчан. Новини Поділля-Центр. Обрізка дерев та часткове видалення тополь в Хмельницькому сьогодні розпочалося на вулиці Курчатова. Триватиме воно до 20 березня з 8 до 17.00. Громадський транспорт працюватиме у звичайному режимі. Про це повідомив головний спеціаліст з відділу благоустрою міста Василь Кабальський. За його словами, омолодження відбуватиметься від парку імені Михайла Чакмана до заводу Нева. З початку 2019 року в місті омолодили 750 зелених насаджень, додає Василь Кабальський.
День рожевої сорочки з такою назвою пройде загальноміська акція у обласному центрі, розповідає голова правління громадської організації «Молодь за краще майбутнє» Леся Романюк. Каже, учасники акції зможуть висловити свою позицію щодо проблеми цькування у навчальному закладі. За словами Лесі Романюк, активісти пройдуть мирною ходою у центрі міста. Ми будемо йти з дуже цікавими рожевими плакатами, рожевими прапорцями. Усі учасники акції будуть мати на собі елементи рожевого одягу. І також у нас, я думаю, що це корисно для міста не лише в тому плані, що можна вийти і проголосити про те, що права і свобода будь-якої особистості є в пріоритеті. І кожна людина, яку турбує проблема насильства в нашому суспільстві, проблема булінгу, може долучитися до цього. Ця проблема, вона турбує як учнів, так вчителів, так і батьків. Ми думаємо, що буде багато людей, буде багато учасників. Акція розпочнеться 28 лютого о 14:00 на Майдані Незалежності. Завершиться на площі поблизу муніципального кінотеатру імені Тараса Шевченка. У вівторок, 26 лютого, відбудеться урочисте відкриття міжнародного фестивалю «Хмельницький камерфест». Участь у ньому візьмуть Академічний симфонічний оркестр Хмельницької обласної філармонії, диригент «Народний артист України» Володимир Шейко, Академічна хорова капела Українського радіо, художній керівник і головний диригент, заслужена артистка України Юлія Ткач, читець Олександр Бойко, соліст Національної опери України. Про це повідомила головний адміністратор філармонії Людмила Молдован. За її словами, захід відбудеться о 18:30 в Хмельницькій обласній філармонії. Слухачам представлятимуть ораторії читця баса мішаного хору та симфонічного оркестру на тексти заповіту патріарха Йозефа Сліпого та канонічні тексти. Вхід вільний. Міський турнір з кросфіту відбувся у Хмельницькому. Участь у ньому взяли 20 команд представників силових структур обласного центру. Як все відбувалося, бачила моя колега Леся Боровець. Змагання з функціонального багатоборства або кросфіту серед представників силових структур проводять у Хмельницькому вдруге. За словами судді змагань Валерія Михайловського, на участь зареєструвалися рятувальники, поліція, спецпідрозділи «Корт» та «Альфа». Кросфіт є як новий вид напрямку фітнесу, оскільки він включає всі види спорту. Тобто, як важка атлетика, так і гімнастика, так і плавання, так і біг, так і легка атлетика і так далі. На даний час кросфіт розвивається досить високими темпами за рахунок того, що він нас стимулює завжди працювати в таких інтенсивних та стресових ситуаціях. Тобто людина може зреагувати в будь-якій стресовій ситуації. Свої власні сили на змаганнях з кросфіту вперше вирішив спробувати начальник караулу 37-ї державної пожежної рятувальної частини Костянтин Жуковський. Каже, підготувався до зустрічі із суперниками та очікує на високі результати. Раніше гіровий спорт, займався пауерліфтинг, стронгмени. Приймав участь у змаганнях. Маю там і другі місця, і перші були. Ну, це загалом командні місця, які брали. Я буду в команді зі своїм колегою по роботі з ДСНС пожежно-рятувальником. Півроку тому почав займатися кросфітом командир відділення пожежно-рятувальної частини номер 2 Ігор Лужняк. Він працює рятувальником 10 років. Каже, вперше бере участь у змаганнях, про які дізнався від колег. Ми зібрали команду, у нас три команди представляє сьогодні нашу честь, так би сказати, і от виступаємо, будемо пробувати наші сили. Пожежники ж сильні люди, 100% є. За словами судді Валерія Михайловського, учасники представлятимуть командний вид змагань по двоє у команді. Каже, на цей турнір реєстрували лише чоловічі команди. Буде три комплекси, два з них предварительних, тобто після того буде вже об'явлений фінальний комплекс. Перший вид будуть працювати хлопці з синхронною роботою, оскільки командна робота досить цікава. Вони мають закривати вправо одночасно. Тобто одночасно присідати, одночасно ноги піднімати на прес і так далі. За результатами двох комплексів обрали 6 команд, які прийшли до фіналу. Леся Боровець, Віктор Кривий. Новини «Поділля-Центр». Як повідомив суддя змагань Валерій Михайловський, у фіналі перше місце здобула команда спеціального підрозділу «Корт», друга – команда з підрозділу «Альфа», третя – команда патрульної поліції Хмельниччини. Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Більше інформації дивіться у наступних випусках. Побачимось!